сказав на фракції. Тому якби моя реакція була миттєвою. Я вийшов з коаліції. Треба ще виходити з фракції. Пане Юрію, вся ця ситуація і наступний тиждень. Ви знаєте, Яценюк. Перш за все, я хотів би сказати, що політична партія «Воля» голосувала оцінку 2 уряду Яценюка і так само за відставку Яценюка. Це перше. Друге. Повертаючись до футбольної термінології, я би сказав, що тут, мабуть, більш доцільна термінологія не футбольна, а лікарська. Коли ми говоримо про те, що обговорюючи кандидатуру Яценюка, чи зараз будь-які інші кандидатури, які обговорюються, чи може допомогти хворому, який має хронічну хворобу, анальгін, для того, щоб цю хворобу вилікувати. У мене таке складається враження, що сьогодні є спроба чи намагання у когось дати щось таке знеболювальне, для того, щоб імітувати начебто якесь одужання. Насправді, ми чудово розуміли під час голосування за відставку Яценюка всю красоту цієї гри, коли олігархи, ті ляльководи, які стоять фактично за кожною з фракцій, зробили все для того, щоб зберегти Яценюка, і зробили все для того, щоб цей уряд не пішов у відставку. Тому, коли ми сьогодні говоримо про перезавантаження уряду і про спроможність створити на базі цього всього шоу абсурду нову коаліцію, яка буде, то це не що інше, як спроба якраз дати аналогін тому хворому, який має абсолютно хронічну форму. Як можна Арсенія Яценюка відправити у відставку? Який у нас є політичний скальпель, говорячи про вашу Законний спосіб. Законний. У нас є зареєстрована постанова Міщенка, яку ми на комітеті розглядали на антикорупційному і її проголосували всі одноголосно щодо того, щоб відправити відставку прем'єр-міністра і наслідком чого буде відставка всього уряду. Але зараз принципово важливе питання, що далі? Якщо ми відправляємо його відставку, чи спроможна та коаліція, яка зараз розлучилася чи розвалилася, сформувати новий уряд? І що ще далі ще більш важливо? Я з колегами повністю погоджуюся, що ми повинні говорити зараз про перезавантаження, про можливість системного перезавантаження влади. Це зміна виборчого закону в частині публічних, відкритих партійних списків, пропорційна система має на увазі. Друге, це заборона політичної реклами, це заборона бордової реклами під час виборів, так як це в європейських країнах більшості є. Третє, це жорсткий контроль за фінансуванням політичних партій і державне фінансування, те, що ми з чого ми почали в цій каденції. І я вважаю, що дуже важливо також зробити максимально низький прохідний бар'єр, або максимально низький, або його зменшити. Чому? Тому що ми могли би дати можливість без грошей, без залежності від олігархів зайти тим якісним людям і активізувати дуже велику кількість громадського суспільства, які сьогодні розчаровані, тому що вони розуміють, або вони вибирають із тих, хто найгірший, із найгіршого вибираємо кращий, або вони взагалі участі не беруть. Чому? Тому що вони розуміють, треба величезні гроші для того, щоб потрапити і делегувати людину в парламент, для того, щоб їх представник міг гідно відстоювати інтереси або їхньої громади, або їхнього середовища. Тому ці кроки нам важливо з колегами погодити. Я думаю, що тут без тиску наших партнерів, європейців чи американців, які мільярди доларів дають в Україну, які розкрадаються тим самим урядом Яценюком вже другий рік поспіль, які розкрадаються до цього часу, вони так само були б зацікавлені після тому, щоб... того, як ми зрозуміємо, чи є у нас уряд, який у нас уряд, хто у нас прем'єр і яка у нас, в якому форматі коаліція. Ви знаєте, це питання вже зараз треба